Дмитро Канарський – IT-спеціаліст. У минулому – технічний директор одного з провідних провайдерів України. Зараз – начальник відділу стандартизації та впровадження електронного врядування Миколаївської міської ради. На посаді 6 місяців. Мета діяльності – перетворення Миколаєва на сучасне цифрове місто. Так, доброго ранку вам. Доброго ранку. Отже, сьогодні будемо говорити про додатки, які випускають в Миколаєві, але перед цим хотілося б обговорити ситуацію, яка відбувається в Керченській протоці, тому що ви є одним з волонтерів тоді в 2014 році, мали прямий зв'язок із нашими захисниками, так, і виходить, ну ви знаєте, що відбувається там, тоді було це все якось гібридно, зараз це вже пряма атака наших українських військ. Як можливо... Ви бачите, як настрій в Миколаєві і як взагалі реагувати на це все, що відбувається? Ну, я, якщо чесно, то майже всю ніч не спав, бо так, знаєте, згадав все, що відбувалося у 2014-2015 роках. І мені дуже важко зараз відповісти, як люди реагують, бо я не з усіма ще зміг сконтактувати, але я можу сказати, що дуже багато людей теж не спали всю ніч, і у них... Ну, є думки, що все в нас вийде, все буде добре, але, знаєте, з цими роками, що пройшли, ми вже трохи розслабились і почали дивитись на інші проблеми, які в нас є, а їх у нас багато. І ми почали забувати просто, в якому стані ми перебуваємо. І ця подія нам нагадала, що і дуже так сильно нагадала про те, що чим ми, у якому стані ми перебуваємо. Так що ворог нікуди не подівся, вони перевіряють нас на міцність. І я думаю, що у нас все вийде, ми не будемо сваритися, ми не будемо перекривати дороги, займатися цими, я вважаю, безглуздими речами. І я просто от тільки що чув новини, що там десь на Самойловича люди перекрили дорогу, бо в них відключили електроживлення в гуртожитку. Розумієте? Угу. Тобто частина цих людей не сплачує за електроенергію, а вони перекривають дороги, і це карна стаття за перекриття дорожнього руху. Але люди цього не розуміють. Вони вважають, що хтось їм щось допоможе. І точно так же, таким самим чином, і я вважаю, що не можна розраховувати тільки на чиюсь допомогу. Тобто там Америка чи якісь інші країни. Це не в них війна, це в нас війна, тому треба розраховувати саме на себе, в першу чергу. Ну, саме на себе розраховувати. Багато коментарів, і навіть я от переглядала тільки 10 секунд навіть тому Фейсбук, у мене вже багато у друзів пише, що треба стояти, треба допомагати. І що ви порадили, як миколаївці можуть, можливо, долучитися для того, щоб допомогти тим, хто на кораблі, можливо, чи якось вплинути на ситуацію, чи можуть вони вплинути, чи ні? Я не думаю, що зараз можна якось вплинути прямим чином на ситуацію, можна підтримати, можна згадати, чим ми займалися весь цей час. Ми допомагали військовим не тільки підтримуючи їх там морально, але й досить точно матеріально підтримували. І я був у складі народного проєкту, це один з найбільших волонтерських рухів був в країні. Але зараз, я думаю, що армія вже себе забезпечила, знаєте, там всім необхідним, і їм треба підтримка. І в першу чергу треба не панікувати і я думаю, що згуртуватись, бо ми вже розбіглись. Знаєте, як ті люди, з якими я допомагав країні, армії, там, декілька років тому, я вже з ними майже не контактую, бо у кожного своя робота, у кожного свої напрямки, і нам треба згуртовуватися знов. Угу. Чули про те, що збираються ввести військовий стан в Україні? Як ви на це реагуєте? Бо деякі пишуть, що це вже все, це вже оголошення війни, а деякі інформаційники пишуть, що ні, це ще нормально. І сам Петро Порошенко навіть каже, що це просто як оголошення, щоб захистити наших моряків. Там. Чи, як ви на це реагуєте? Я також це чув, почитав, що таке військовий стан і як його мають впроваджувати у деяких регіонах країни.
він деяким чином обмежує наші свободи, політичну діяльність. Деякі з п'ятої колони кажуть, що це президенту на руку. І, ну, взагалі, кожен раз, коли хтось з зрадників каже про те, що про війну, вони кажуть, що вона вигідна цій владі і так далі. Але я в це не вірю. Я вважаю, що вони теж є заручниками цієї ситуації. І, ну, в будь-якому разі їм це не вигідно, і те, що вони роблять, то намагаються зберігати, знаєте, хорошу міну при поганій грі, бо суперник набагато сильніший, а ті, хто можуть його зупинити, вони не хочуть нам допомагати напряму військовими методами. Угу. Ну, і, чесно, хотілося б сьогодні ще запитати, от, і дивлячись на цю ситуацію, інформація в інтернеті, багато її, як ми можемо, можливо, довіритись, який самі можемо довіряти, яку краще декілька разів перевірити? От. Ну, це справа інформаційної гігієни, угу, в першу чергу. Вона викарбовується в кожної людини тільки з набуттям досвіду, з відточуванням інтелекту свого. Тобто, ви розумієте, якщо ви читаєте, ну, якщо людина не освічена, ну, так, в лапках не освічена, тобто вона погано пише, мало читає, то вона не помітить різниці між текстом поганим і текстом, написаним освіченою людиною. Це перше. По-друге, це те, що треба для об'єктивної оцінки, треба читати різні сторони. Я не кажу, що треба там якісь там пропагандистські речі читати, але треба знати різні думки з одного і того самого приводу. І дуже важливо розуміти, де саме вами маніпулюють. Тобто, а маніпулюють майже всі. Угу. Тобто, якщо ви поставите собі задачу відокремлювати маніпуляційні якісь моменти у кожній інформаційній статті, яку ви читаєте, то ви згодом помітите, де їх більше, де їх менше, і з яким, ну, навіщо вони це роблять. Ну, мабуть, то так. Це. Дякую вам. Я думаю, наші глядачі зараз от переконалися і будуть більш детально вчитуватися все, що пишуть в інтернеті, і перевіряти те, що їм кажуть, і, можливо, теж знайдуть засоби маніпуляції, які ними маніпулюють. Ну, а переходимо тепер до того, теми, яку ми з вами оголошували, це додатки, які в Миколаєві сьогодні, Всесвітній день інформації. Я думаю, цікаво дізнатися, як миколаївці можуть слідкувати за тим, що відбувається в нашому місті, за цією інформацією. І ось одна з, наприклад, із нових таких, можливо, додатків – це карта комунікації міста, так? Якщо зараз ми зможемо вивести це з комп'ютера. Так, я не думаю, він заснув, мабуть. Можливо. Наш комп'ютер теж інколи втомлюється і хоче спати. Ну, я так, давайте я просто поки... Давайте спочатку, розкажу, що це за карта і в чому вона, можливо, допоможе миколаївцям. Дивіться, перше, у нас зараз якась ситуація в Миколаєві, взагалі з комунальними підприємствами, з розпорядниками бюджетних коштів. Дуже багато інформації зберігається на папері. І ця інформація, є досить, ну, дуже багато недоліків у цій... у цьому способі зберігання інформації. Тобто, перше, це те, що за деякий час ми просто втрачаємо цей папір. А він, ну, я дивився ось на деякі схеми, які виглядають, ну, зовсім, вибачте, так, які виглядають зовсім погано, тобто вони ще рік-два і можуть просто розвалитися. Uh-huh. І там, знаєте, якщо там названо вулицю Макарова, вулицю Мархлевського, то, мабуть, тут десь 70-ті роки ще. По-друге, це неможливість пошуку, швидкого пошуку чогось, взагалі якоїсь інформації там. Тобто це треба оці папки розкласти, а багато схем, ну, не в вигляді там стандартних аркушів А4, а там в вигляді, якщо там розкласти, це дуже досить великі листи. Тобто це дуже незручно робити. І, ну, звісно ж, треба все це переводити, оцифровувати, і ми цим зараз намагаємось займатися. Перше,
перший, хто до мене звернувся, це була Наталя Олексійовна Горбенко, це директор КПЛ «Автодоріг». Вони, ну, я вважаю, що це досить таке продвинуте підприємство в Миколаєві, і вона захотіла, саме вона захотіла, це її ідея, перевести всі свої дані про зливову каналізацію, про решітки, про колектори, усе це в електронну форму. Зараз цей продукт ще на стадії розробки і наповнення. Ми також додали туди водоканал і намагаємося додати ще Миколаїв облтеплоенерго. Це всі три організації, вони відносяться до Миколаївської міської ради, тобто вони у підпорядкуванні, ми можемо їх щось попросити. У нас є досить багато ще організацій, які у непрямому підпорядкуванні, і з ними треба якісь перемовини вести, але ну зараз це не на часі. Карта розробляється ще. Здивую, це не вона. Я вам покажу ще, ну, бо та розробляється ще. А оця майже фінальний реліз, це досить цікава штука. Це карта бюджетних витрат на виборчих округах міста Миколаєва за 4 роки. Це було завдання мера мені та Департамент економічного розвитку, і ми спільно там з розробником ще цю карту зробили. Вона, ну, я просто покажу, якщо можна вже вивести. Так. Що вона собі представляє? Це інтерактивна карта міста Миколаєва. Ми можемо подивитись на це у кружках, це кількість об'єктів. Ми можемо на кожний округ, виборчий округ навести, наприклад, ось там на один з них, побачити всю доступну по ньому інформацію. Тобто, хто, навіть там, яка площа цього округу, хто є депутатом, на які об'єкти, там, на дорожню інфраструктуру, на інші об'єкти, всього, скільки там, от на цей округ, 44-й, витрачено було там 17,5, майже 17,5 мільйонів. Тобто, миколаївці можуть дізнатися, скільки було витрачено, так, як так, було покращено, так, і на які саме об'єкти, тобто, от ми можемо на кожний об'єкт навести, подивитись там, скільки в якому році на нього було витрачено і які саме гроші. Там і на дороги, і на все таке інше. Це досить цікава інформація. Всі ці дані є відкритими. Тобто ми можемо подивитись на ці дані можемо подивитися в вигляді електронних таблиць, але це досить незручно. Це взагалі, ну, не можна про це казати, що це взагалі зручно. Тобто тут все нанесено на Google карту, і за допомогою там, ну, певної програми, ці дані виводяться для нас досить цікавим чином. І це теж є тільки в інтернеті, там, якщо ввести якийсь сайт і переглянути, це можна, так? Це через інтернет, це буде доступно кожному миколаївцю або будь-якій людині. Зараз це теж на стані наповнення ця інформація, але за деякий час вона буде вже представлена. Я думаю, що це буде досить цікава штука для тих, хто, ну, це унеможливлює також ці маніпуляції, про які я казав. Тобто, може, хтось буде з депутатів там розповідати якісь, може, неточні, може, неправдиві речі, і зважаючи на те, що ніхто не зможе перевірити. Зараз це можна. Хто може вносити зміни в цю карту? Лише ті, хто департамент економічного розвитку Миколаївської міської ради. Тобто, це тобто, ті якщо люди, депутат захоче сам зайти змінити, він не зможе. Ні, це ті люди, які акумулюють цю інформацію по розпорядниках бюджетних коштів, і потім вже виводяться на оцю карту. Ну, зараз от нам відомо, ми знаємо про такий застосунок, додаток в телефоні, це CityBus, який допомагає, так? Я так розумію, що і це теж скоро буде у додатках, і люди зможуть собі скачувати і через це споглядати, ну, і карта комунікації. Смартфони, взагалі в кожному смартфоні є браузер, це програма для переглядання інтернет-сторінок, тобто на телефоні це вже можна. Так, і буде, так, так. А щодо CityBus, це застосунок, який є тільки, на жаль, тільки на Android системах. Це перше. Друге, його немає в браузерної версії. Тобто це
це не миколаївський розробник, ага. Це сторонній, третя особа. Щодо того, як миколаївцям зараз дивитись на транспорт, який там приходить, маршрутки, то в першу чергу вони можуть скористуватися додатком EasyWay. Це, ну, простий шлях українською, так? Він, цей додаток є на Android і на iOS, і він є і в інтернеті, ми можемо зайти хоч там, хоч зараз. І, на жаль, там немає тролейбусів. Наших електротрансу Миколаївського, це така, ну, скажімо, проблема організаційного характеру. Ну, там заплутана історія, ми вже так знайомі. Із організацією, так, але ми зараз вирішуємо це питання, і я думаю, що невдовзі ми зможемо мати і електротранс, і усі маршрутки, і я надію, що невдовзі ми матимемо свої муніципальні автобуси. Це все в одному додатку буде, це може бути EasyWay, це також є, і наголошую, у Гуглі. Тобто ви можете скористуватися картами Google і, прокладаючи маршрут, ви теж отримуєте інформацію про наші маршрутки. Тобто вся ця вся інформація, яка є зараз у програмі EasyWay, вона також є і в Google. То ви можете це зробити. Так. Ну, то Миколаїв у нас сучасне місто. Всі знаємо, ну, все можна слідкувати. Так? І, можливо, є якісь ще наробки, що в майбутньому ще планується? Які, ну, ми хочемо розробити в першу чергу програму для містянина. Ну, там, я не знаю, як її назвати, там, умовно якось там програма «Я люблю Миколаїв». Не знаю. Ця програма буде дозволяти людині отримувати якісь послуги чи від департаменту надання адмінпослуг, чи від взагалі міськради, якісь речі, які не, щоб не треба було кудись ходити. Можна буде, я так думаю, що можна буде також фотографувати якісь проблеми, то що, те, що ми зараз робимо через Facebook, через групу «Контакт-центр» при Миколаївській міській раді, ми зможемо це робити з геотегами, одразу відсилаючи фото із місцем, де це сталося, і з якоюсь проблемою. Тобто це все пов'язано також із роботою по впровадженню нормального кол-центру в нас. Тобто в нас 1588 зараз служба, вона є, але вона не відповідає сучасним запитам. Тобто немає спеціальної системи для комунікації між і працівниками цієї служби, із розпорядниками бюджетних коштів, тобто із тими, хто виконує роботи, і з тими, хто надає ці заявки. Тобто зараз це теж на папері, це через звичайний телефон, і досить часто ці заявки просто зникають кудись. Ну, так, будемо сподіватися, що скоро все ж вийде цей сайт і додаток, який допоможе миколаївцям слідкувати, допомагати місту. Дякую вам. Нагадую, Дмитро Канарський, IT-спеціаліст, сьогодні був у нас в гостях. Дуже багато цікавої, актуальної інформації дізналися. Я думаю, дуже корисно для всіх.